Селям алейкум. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР продолжается марафон «Сейф АТР». Голос Крыма должен звучать в украинском эфире. Проблема уже ясна, я думаю, всем. Уже на протяжении, сегодня третий день в эфире телеканала АТР продолжается марафон. Спасти мы просим наш телеканал. В очередной раз государство просто перекрыло финансирование для нашего телеканала. И когда решится вопрос, нам до сих пор не ясно. Мы с гостями нашей студии обсуждаем сложившуюся ситуацию и пытаемся найти пути выхода из этой ситуации и, возможно, какие-то рекомендации от гостей, возможно, нам что-то нужно сделать, рекомендации власти. И гостем этого часа будет Изет Гданов, исполняющий обязанности постоянного представителя президента Украины в Крыму. В 2019 году вы исполняли обязанности постоянного представителя. До этого были первым заместителем. Уважаемые телезрители, присоединяйтесь к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Вы можете звонить нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, высказывайте свою точку зрения. Нам важен ваш голос. Мы вещаем в онлайн-режиме, в прямом эфире. В онлайн-режиме мы вещаем на нашем YouTube-канале, телеканал АТР большими буквами на латинице. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там вы можете видеть наши программы как в онлайн, так и в записи. И там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Нам важна ваша поддержка. Ну и сегодня, как Шевкет правильно подметил, мы уже третий день ведем марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» має бути в эфире. И сегодня у нас есть для вас новости, есть реакция от Министерства по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий. Там они на своем сайте выложили сообщение, квинтэссенцию которого я хочу сейчас зачитать для вас. У 2021 році підтримку за рахунок коштів державного бюджету отримують телерадіокомпанії, які здійснюють мовлення на тимчасово окуповані Росією райони Донецької та Луганської областей, а також на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. На цю програму передбачено майже 50 мільйонів гривень. Запам'ятаємо ту цифру. Мінреінтеграції вживатиме заходів для збільшення обсягів підтримки. Заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій сказав наступне. В основі підходу прозорий механізм розподілу коштів на конкурентних засадах, як це передбачено законодавством. Ми пропонуємо розподілити ресурси на кілька лотів, зокрема мовлення кримсько-татарською мовою на Крим, мовлення українською мовою на Крим, мовлення на тимчасово окуповані райони Донеччини і Луганщини. Станом на сьогодні до міністерства надійшли звернення про допомогу від 14 мовників. Усі вони потребують підтримки. А зараз ми змушені розпочати цю роботу в межах коштів, які передбачені у законі про державний бюджет на 2021 год. Я так понимаю, речь идет как раз о тех 50 миллионах гривен, которые были предусмотрены для телеканала АТР. Як фінансова підтримка в бюджеті була? Зрозуміло. Таке ж питання, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році піднімалось, і ці кошти виключно йдуть на безпосередню роботу. Там немає якоїсь там маржі, немає якогось там прибутку. Ці кошти надходять безпосередньо за послуги супутника. Наскільки мені відомо, зараз канал АТР має борги по супутниковій передачі інформації. Якщо зараз така ситуація, то це просто демонтаж важливого інструменту, а саме інформаційної політики на Крим в умовах гібридної війни. Це є злочин з боку влади України. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в Криму в 2014 році, коли окупанти зайшли в Крим, вони також не казали, що АТР не буде працювати. Вони сказали, що вам треба там здати якісь документи, прийняти участь в якихось реєстрацію, процедурах, і потім вже ви будете працювати. Насправді мета була закрити канал. А зараз що відбувається? Зараз канал, який все бросив на території тимчасово окупованого Криму, виїхав на материкову частину України для того, щоб інформувати наших громадян в Криму
що відбувається, доносити правду в умовах тотальної пропаганди з боку Російської Федерації і доносити інформацію, що відбувається в Криму на материк. Немає сенсу, на жаль, іншим телеканалам транслювати події в Криму, тому що там немає прибутку, там немає реклами, там нічого немає. На вашому каналі немає жодної реклами, тому що у вас немає... Зрители в Крыму, рекламодатели здесь на материке. Да. Тому я знаю, що АТР був дуже такий потужний канал на території Криму, коли працював, найуспішніший канал, і там і рекламний контент був потужний, я знаю, що там окрема кампанія була. Там були прибутки. Зараз це завдання держави. Не менше, не більше, не менше. Це завдання. І тут з боку держави повинна надходити інформація і допомога, щоб ви збільшували свій ресурс, свої потужності, щоб ви мали можливість більше збирати інформації по Криму. Я знаю, це дуже важко, навіть спеціальним службам дуже важко, а не тільки журналістам. Там ФСБ дуже сильно проводить репресії на території Криму, і дуже висока, знаєте, вірогідність того, що можна понести покарання з боку Російської Федерації. Говоря простым языком, получается, 50 миллионов, выделенные на телеканал АТР, сейчас Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий будет распределять между 14 другими вещателями, да? Тут очень важно отметить, что мы не против предоставления помощи телеканалам на оккупированные территории. Наоборот, в условиях действительно, войны, многие нуждаются, тем больше таких телеканалов, тем лучше. Только нам непонятно, почему это делается за счет телеканала АТР. Почему? Я ще раз хочу Разве це не дискримінація кримськотатарського народу? Ці кошти, які надходили з боку держави, їх навіть не вистачило для того, щоб закрити борги в минулому році. Це факт. Якщо зараз хоча б на якусь суму менше буде фінансування АТР не буде працювати. Це означає, що з боку держави, з боку діючої влади є цілеспрямований демонтаж телеканалу АТР як інформаційного рупору по Криму. Це так. Тому, дійсно, якщо це нормальна політика, якщо держава збільшує телеканали, збільшує інформаційні ресурси, але не за рахунок кримсько-татарського каналу, який має, знаєте, таку ексклюзивну модель роботи. І я вам, як екс-представник президента, як людина, яка безпосередньо мала взаємодію зі спеціальними органами, я можу сказати, що у нас дуже обмежені можливості по Криму. І АТР збирає інформацію максимально. Я впевнений, що якщо завдання надати там іншому телеканалу і сказати, от ці кошти, і збирай інформацію, і покажи правду, вони не зможуть це зробити. Не зможуть. Це дуже важко зробити в умовах агресії, в умовах тотального контролю з боку ФСБ. Там же ж немає демократії, там немає законів. Там, якщо спіймали, вони можуть і потеряти людину. І це важко дуже. Тому тут держава Україна, влада України повинна збільшувати бюджет і надавати більше можливості АТР, а не зарізати його і не демонтувати цей канал. Тому я відверто кажу, що це злочин з боку влади. Может быть, нынешняя власть просто не оценивает ресурс телевидения именно в освобождении, в борьбе за освобождение Крыма, как вы считаете? Я можу сказати, що у нас кожен українець розуміє, що у нас гібридна війна. І зараз інформаційний простір – це дуже така велика і потужна платформа. І якщо ти будеш нехтувати цією платформою, 100% буде програш. 100%. Тут треба робота проводитися, щоб вона проводилася системно. І з найважливіший, можна сказати, інструмент – це інформаційна політика. І нехтувати її не можно. Вообще, насколько... А как вы оценили бы информационную политику Украины? Насколько она работоспособна, насколько она эффективна, насколько работает в отношении Крыма? Я вам хочу сказати, що якщо б кримські татари з патріотами України в 2015 році не заблокували Крим, товаротранспортна блокада і там інші блокади, я
впевнений, що питання Криму би мовчки пройшло би, і зараз ніхто би не вспоминав про Крим. АТР кажуть про Крим. Кримські татари тоді в 15-му році підняли питання щодо масової торгівлі з окупантами. Це як? Якщо ми силою не повертаємо поки територію, ми їм допомагаємо? Це як? Ми повинні вводити санкції, ми повинні просити наших міжнародних партнерів, щоб вони зі свого боку робили все можливе в санкційному просторі, а ми самі торгуємо. Тут, знаєте, політика з боку країни-окупанта була така, щоб кримські питання як мінімум не піднімали. Вони створили на Донбасі конфлікт, і для того, щоб на міжнародних майданчиках казати, бачите, в Україні там от громадянська війна, і от з Кримом там все нормально, там є такий умовно кримський народ, який там, знаєте, визначився, і він там, ну от і все. І якщо ви пам'ятаєте, я впевнений, ви пам'ятаєте, ви дуже в темі Криму дуже кожного дня, тому ви знаєте, що в 15-му році до блокади Криму тема Крима сходила навіть не те, щоб з перших сторінок інформаційного простору, взагалі їх не було. І поки питання блокади не піднялось питання блокади, ми побачили, як в день 300 фур вантажівок, таких 20-тонних, 30-тонних вантажівок заходило на Крим, і Крим це була перевалочна база, і досі ганебний закон, так званий СЕС Крим, Свободна економічна зона, досі діє, і цей товар, там була і митниця, і зараз ця митниця знаходиться там. Тобто ми, як держава, яка володіє цією територією, нічого не вживаємо, і навіть є такі, знаєте, намагання з боку окремих посадовців. Вони змінюються сьогодні, там один, завтра інший, третій. От ми боремося з вітряними мельницями, знаєте, такими. Він не має, вони більшість з них взагалі в Крим не їздили, вони знають, що там. Вони мають комерційний. Як можна сказати, що там буде конкурс на комерційних засадах? Як це можна сказати? Поверніть територію, потім буде конкурс на загальных засадах. Вообще, насколько сейчас актуально в условиях войны проводить вот эти конкурсы? Вот вы уже сказали, да? Как вообще в направлении деоккупации Крыма, а мы работаем в направлении деоккупации Крыма, мы работаем, мы ведем борьбу за восстановление территориальной целостности Украины. Деоккупация – это же не конкурс? Разве деоккупация – это не системный, не комплексный подход? На всех фронтах, на информационном, на политическом, на дипломатическом. Вообще о каком конкурсе сейчас может идти речь? Послухайте, люди, які це кажуть, вони, я впевнений, розуміють, що вони кажуть. А вони це кажуть для людей, які, знаєте, от, ну, все по закону, не може бути так, як вони кажуть, тому що Крим є окупованим. Не можна проводити конкурс, тому що там не там краще середовище, яке це ексклюзив у АТР. Там не може бути конкурент. Конкурентне середовище буде тоді, коли АТР повернеться на свою територію, коли Крим буде звільнений. І там буде низка телеканалів, в тому числі і центральних, і вони будуть конкурувати. І потім є замовлення, наприклад, Кабінету міністрів України, якась там послуга, і потім вона буде на конкурентних засадах реалізовуватися, і там буде АТР візьме, чи візьме там інший телеканал. Тут нормальна ситуація. Там на зняття лучшого фільму, це нормально. Условия. А в умовах, коли АТР ексклюзивно готує інформацію і ризикуючи життям і здоров'ям своїх співробітників, в тому числі і на території Криму, а я знаю, у вас там дуже потужна мережа, вони кажуть, що треба якоїсь там газетки дати, ну, питань немає. Якщо є кошти, фінансуйте потужний інструмент, дайте можливості, паралельно ще, якщо у вас є така можливість, ми дуже раді, якщо буде, наприклад, там ще канал давати інформацію. Хоч 10, хоч 20, да. Якщо, я завжди казав, якщо центральні канали будуть показувати хоча б там 5-10% кримського контенту, це дуже добре, але ми моніторили, ми дивилися, там немає цих відсотків. Но был в прошлом году мониторинг как раз на момент проведения такого же марафона. Там вообще 0,0 сколько-то процентов было в эфире украинских центральных телеканалов. Это в месяц раз какая-то информация, максимум. А влада повинна ставити завдання, тому що це державні інтереси, стратегічні інтереси. А тут демонтують канал, який є ексклюзивним і іншого немає. Ну, мы хотим ответ, вот, перед подключением эфира, ну вот мы, сотрудники телеканала АТР, мы
ответственно заявляем, что мы не будем участвовать в каком-либо конкурсе. Мы сюда приехали не в конкурсах участвовать, мы сюда приехали возвращать Крым. АТР сюда приехал и принял политическое решение. И поддержка телеканала АТР — это не какие-то коммерческие цели, не какие-то бюрократические лабиринты и так далее. Это политическое решение, поддержка телеканала АТР. Поэтому мы не будем участвовать в каких-либо конкурсах. У нас сейчас на прямой связи, Искендер Бариев, член Меджлиса, глава Крымско-татарского ресурсного центра. Искендер ага, селям алейкум. Селям алейкум, Искендер ага. Искендер ага, как вы оценили бы действия власти по очередной блокировке финансирования для нашего телеканала? Дело в том, что, во-первых, конечно же, плохо. Дело в том, что мы же понимаем, что АТР — это эксклюзивный канал, который переехал из оккупированной территории и являлся тем каналом, который до последнего времени, практически до 1 апреля 2015 года, это больше года начала оккупации, по сути дела, давал ту правдивую информацию, был первоисточником всей информации для всех, даже известных мировых СМИ, в частности BBC, CNN и так далее, которые пользовались контентом АТР. С другой стороны, когда мы говорим о технической стороне всего этого процесса, когда мы из года в год возвращаемся к этой проблеме, потому что эта проблема, по сути дела, существует с самого начала, фактически 2015 года, и мы непосредственно занимались этим вопросом в 2015 году, и сама проблема заключается в том, что именно то, так сказать, предусмотренное финансирование под АТР, оно постоянно переходит от одного центрального исполнительного органа к другому. Дабы, когда-то распорядителем средств было Министерство социальной политики, потом перевели на Минкульт и информации, потом перевели на Минреинтеграции и так далее. Но я думаю, что если подойти с позиции государственной и с позиции законодательства украинского, то, конечно же, здесь возникают определенные проблемы, и в том числе мы видим тот ход, когда каждое министерство пытается, грубо говоря, избавиться от этой проблемы, но проблема не решается. Мы должны четко понимать, что есть факт. Телеканал АТР, эксклюзивный телеканал, который единственный в мире крымско-татарский телеканал коренного народа. И есть, конечно же, проблема другая, которая создает эти проблемы. Это, конечно, законодательство Украины. И вот здесь эта проблема будет возникать постоянно, и в начале каждого года или в конце, когда снова будет закладываться финансирование в бюджет Украины, и, соответственно, когда будут определяться, кто будет распорядителем этих финансовых средств, именно тот, кто непосредственно выделяет, то тут будут возникать проблемы, пока не будет этот вопрос решен на законодательном уровне. Поэтому здесь, с одной стороны, конечно же, Минреинтеграция впервые получила в этом году, так сказать, эту проблему. А с другой стороны, наверное, задача стоит у Минреинтеграции должна быть, чтобы, поскольку центральный исполнительный орган в том числе является, скажем, законотворческим, имеет право законотворческой инициативы, должно как раз таки и внести свои предложения для того, чтобы мы не возвращались к этим вопросам. Но при всем том, сегодня есть работники АТР, сегодня есть телеканал, который нельзя закрывать, потому что здесь я не могу сказать однозначно, что здесь есть целенаправленные действия на то, что или какие-то специальные решения, чтобы препятствовать работе АТР. Но с другой стороны, нет или отсутствуют благоприятные условия для того, чтобы единственный в мире телеканал татарский, телеканал коренного народа мог свободно работать и давать первоисточником информации о реальной ситуации в Крыму. Поэтому здесь вопрос к законодателям, депутатам Верховной Рады, ну и, конечно же, здесь должно быть такое политическое решение, потому что мы понимаем, что здесь больше связано с тем, что кто-то должен быть готов взять, скажем, политическую ответственность на себя и принять такое политическое решение, как это делалось
по сегодняшний день. Да, с задержками, да, с различными, скажем, вот как было в прошлом году. Тянули практически до последнего, последние дни декабря предложили перечислить средств, насколько я знаю, но при этом понятно, что просто нереально освоить за короткие дни, и это несерьезный подход. Поэтому я считаю, что вопрос нужно решать системно. Искандер, чем грозит возможное закрытие телеканала АТР? Но это в первую очередь, как я уже сказал, это, во-первых, имидж в имиджевом плане для Украины это очень серьезно, потому что это телеканал коренного народа Украины, единственного коренного народа, который признан коренным. А в том числе крымско-татарский язык является также родным языком и для других коренных народов, крымчаков. Во-вторых, конечно же, мы, как представительного органа, должны, соответственно, делать заявления и реагировать на эти процессы, потому что когда мы говорим о формировании государственной политики по вопросам деоккупации наших территорий и, в первую очередь, еще и защите прав и коллективных прав коренного народа, то в том числе или в первую очередь это не может осуществляться без информационной политики. И вот здесь телеканал АТР является важной составляющей в этой информационной политике, должен являться Украина. Поэтому однозначно здесь мы должны реагировать и искать пути решения этой проблемы. Сагул у нас Искандер Ага, Искандер Бариев, член Меджлиса крымско-татарского народа, руководитель Крымско-татарского ресурсного центра, был с нами на прямой связи. Изетбей, вот у меня такой вопрос. Вы помните, недавно президент Зеленский сделал очень интересное заявление. Он сказал, что до него никто о Крыме не думал. По сути, он сказал, что до него, до его прихода к власти, никто ничего не делал в направлении Крыма. Ни представительство президента в Автономной Республике Крым, ни там Меджлис крымско-татарского народа. Никто, да. Одним словом, никто. Вот мы просто сидели, ничем не занимались. И тут, значит, пришел Зеленский, и все заработало. Инициировали крымскую платформу по деоккупации Крыма. Вот там недавно в Министерстве по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий разработали концепцию по развитию, сохранению и популяризации крымско-татарского языка. Я не знаю, там нам стратегию деоккупации Крыма уже сколько обещают показать. И при этом фактически лишают телеканал АТР финансирования. Я пытаюсь понять, как это укладывается в логику деоккупации, в стратегию деоккупации Крыма, в реинтеграцию Крыма и так далее. Вот как эти вещи коррелируются между собою? Ви знаєте, ми з вами дуже уважно стежимо за всіми подіями, які пов'язані з Кримом, в тому числі і дії влади. Вона досить часто змінюється, посадовці, обов'язки їх і так далі. Питання в тому, що тут можна констатувати повну відсутність системної роботи. Якщо буде системна робота, то ця складова інформаційної політики буде, пан Искандер Бариев казав, що іміджеві втрати будуть. Вони вже є. Ми надали можливість тим посіпакам на території тимчасово окупованого Криму, які колабораціонують зараз, і вони коментують, що владі України вже не потрібен канал. Оце вже є іміджеві втрати. Ці питання навіть не повинні виходити з кабінету цього посадовця, і вони повинні вирішуватися. Механізм для вирішення, там такі дуже потужні апарати юристів, економістів, які повинні знайти шлях. Якщо це для цього потрібен якийсь окремий закон, так прийміть закон. Якщо це постанова КМУ, прийміть постанову КМУ. Це не є проблема. Для сьогоднішньої влади, яка є монобільшістю, взагалі немає ніяких проблем щодо прийняття. Повинна бути політична воля, що канал Скажите, потрібен. когда мы говорим, давайте конкретно, когда мы говорим о системном подходе к деоккупации полуострова, что мы предусматриваем? Вот идеальный варіант розвитку событий. Ідеальний варіант – це повинна бути людина, яка одна відповідає за весь процес по стратегії деокупації Криму. Наприклад, це буде там орган виконавчої влади, там перший віце-прем'єр Кабінету міністрів України, який буде координувати дії відомств і посадових осіб, які так чи інакше пов'язані з кримським питанням. Там буде низка
таких проєктів, які будуть реалізовуватися, і ми з вами, і кожен українець це відчує, що вони реалізуються. А зараз ми не відчуваємо, що реалізуються вони. Це перша санкційна політика. Санкційна політика, яку ми можемо реалізувати своїми силами та засобами. Їх дуже багато. Як останній приклад вчора, президент прийняв рішення і заблокував п'яту колону в інформаційному просторі. У нас є важливий вплив, у нас ще є важливий вплив щодо економічного тиску на державу-агресора. Всі ми знаємо, що дуже такий великий відсоток українського бізнесу зараз працює на території тимчасово окупованого Криму, використовуючи там різні схеми. бренди. Ми все це аналізували, і це дуже потужні такі бренди, які тут на материку є. І ми можемо з ними боротися і в кримінальному провадженні, і в санкційному провадженні. До речі, той закон про санкції треба змінювати. Дійсно є такі моменти, де не можна реалізувати кримінальну відповідальність, тому що там використовують схеми. Тоді санкційну політику треба включати, якщо є докази, а докази є. Потім інформаційна політика, потім оборонна складова, потім контроль територій, районів, які безпосередньо наближені до території тимчасово окупованого Криму. Це Херсонська область, там дуже велика проблема, і ми це почуємо колись. Тому що цією областю взагалі ніхто не займається. І тоді була проблемна ситуація, зараз вона погіршилася. Ви знаєте, що там проросійські сили дуже активні, і навіть якщо там щось буде, і ми не зможемо, там дійсно російська пропаганда, там дуже великий вплив безпосередньо з території тимчасово окупованого Криму. Далі міжнародна робота. Не можна робити міжнародну роботу, поки ми не можемо це зробити. Ми не робимо це. Тому відсутня робота. Ми можемо казати про Кримську платформу. Ми можемо казати все, що завгодно. Навіть, що якщо б я був президентом в 2014 році, я би не допустив зелених чоловічків. І таке можна казати. Але реальної роботи немає. Якщо б ми бачили б реальну роботу, ми бачили б, що процес іде. Ми вчора почули, що є закриття каналу. Далі вже є напрацювання. Я безпосередньо новому представнику президенту я передав всю інформацію, яка була напрацьована, зібрана на території тимчасово окупованого Криму. По кожній кампанії, як це відбувалося, що треба робити, де ми можемо зробити, де ми можемо працювати з міжнародними партнерами. Все це є. Але майже 2 роки, скільки ми там були, я особисто, стільки вже і новий представник президента є. На жаль, більше органів державної влади по Криму немає. По сути, выполнение всех этих аспектов могло бы послужить мощным аргументом перед нашими западными партнерами для требования в дальнейшем введения и внедрения санкций против России более мощных, более радикальных. Особисто я дуже багато спілкувався з міжнародними партнерами безпосередньо, які є на материковій частині України, це представники посольств чи самі посли. Коли ми спілкувалися, ми обмінювалися інформацією. Тобто я зі свого боку, як представник президента, надавав інформацію безпосередньо по кожній країні, які компанії працюють на території Криму. В відвертих розмовах ми доходили до того, що вони казали, ми теж знаємо, що ваші компанії, українські компанії і такі потужні національні компанії працюють на території Криму. Знаєте, ми не можемо просити, вимагати, як хочете сказати, коли ми самі не реалізували, що своїми нарушителями. Вони понесуть певні економічні втрати, якщо вони закроють. Але вони до цього готові, я впевнений. Але перший крок за нами. Ми повинні все це зробити і сказати потім на умовній Кримській платформі, сказати, ми все зробили. Будь ласка, допоможіть відновити міжнародний порядок. А як язик у нас повернеться, коли ми нічого не зробили? Чи зробили якимись там, знаєте, конвульсиями? После оккупации за эти 7 лет в Крым с территории России переехало до 500 000 россиян, которые купили жилье, строили бизнес, занимаются чем-то, уже оселились, считают себя уже, наверное, коренными, местными, как они называют себя. Мне кажется, тут даже правильно сказать «завезли». Завезли, да. По своей инициативе, по инициативе власти просто идет колонизация территории. Около 500 000, это различные эксперты, кто-то говорит даже больше. Но сегодня министр Алексей Резников
заявил о том, какие варианты возможны по отношению к тем россиянам, которые заехали после оккупации. Я вот сейчас озвучу его цитату. «Если захотят легально жить на территории Украины, они могут получить статус иностранных граждан, принять украинское гражданство или жить как лица без гражданства». Мы знаем, что у нас разрабатывался закон о коллаборации. Я думаю, что должно все подходить под этот закон, а мы видим позицию министра, который говорит о том, что пусть остаются, живут. Мы видим, что этнический состав благодаря этим людям нарушился, я не знаю, если количество крымских татар на то время было 15-20%, а сейчас по соотношению с теми россиянами будет 10 максимум, наверное. Как относитесь к такой позиции министра, что пусть живут, остаются, принимают гражданство? Совпадает ли эта позиция с национальными интересами нашей страны? По-перше, я би запропонував пану Резнікову ознайомитися з чинним законодавством України. Де чітко прописано, що людина, яка незаконно заїхала на територію України, повинна покинути її. Якщо вона не покине самостійно, там буде видворення. Це закон. Це не можна порушувати. Тим паче зараз Російська Федерація використовує методи гібридної депортації. Вони роблять все, щоб люди, які мають позицію, щоб вони або були за ґратами, або не було взагалі на цьому світі, або вони виїхали за межі території тимчасово окупованого Криму. Тому тут вони завозять, щоб потім, через деякий час, це дуже погано, що зараз 7 років окупації, і ми в такому становищі зараз з вами. Через деякий час вони скажуть, хто хоче з міжнародних спостерігачів незалежних приїхати до Криму і поспілкуватися безпосередньо, вони скажуть, з кримчанами. Да. З кримчанами вони скажуть. Коли вони приїдуть, вони скажуть, ну от ми тут живемо, у нас все у нас добре, все хорошо. Вони працюють над цим. Розумієте? Тому ми зі свого боку повинні, ви знаєте, що в 2018 році Верховна Рада прийняла нормативно-правовий акт, де чітко прописана була кримінальна відповідальність за незаконний перетин державного кордону. У нас пункти пропуску відповідно до постанови і законів закриті в зв'язку з окупацією. Всі громадяни, які іноземці, хто б не був, приїжджає на територію Криму незаконно, вони там незаконно знаходжують. Я вот что хочу понять. Просто в последнее время очень часто звучат такие антигосударственные заявления. Вот недавно, значит, руководители в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук после принятия Верховной Рады Украины закона о референдуме сказал, что вопрос Крыма и Донбасса нужно выносить на референдум. Сегодня вот Резников сказал, в каком статусе будут жить, значит, переселенцы в Крым. Будут россияне, которых туда уже завезли. Вот это заявление вот мы сейчас услышали. Это что? Вот Кравчук, тот же Резников, вот они утром проснулись и решили, так, вот сегодня я заявлю вот это, или возьму с программы Минкульта АТР, перекину в программу Минреинтеграции и распределю эти деньги непонятно где, как, в каком формате даже будет конкурс, причем еще о положениях конкурса ничего не известно. Вот так проснулись и решили? Или же есть те, кто генерирует эти идеи, эти люди ретранслируют и в итоге их имплементируют? Я вважаю, що хтось є, тому що генерувати такі ідеї, які відверто, вони ж розуміють, вони розумні люди, вони розуміють, що це проти держави України. І тут робити такі заяви є самостійно, є також злочин. Більше того, я хочу сказати, що поки у нас не будуть люди займати посади, які чітко мотивовані на відновлення територіальної цілісності України, незалежності від кон'юнктури, незалежно. Поки такі люди не займуть посади, у нас нічого не буде. У нас будуть такі заяви, у нас будуть, ви пам'ятаєте, дуже багато заяв було відносно водопостачання. Угу. Кожен посадовець, який там щось там йому сказали, там починає від самого прем'єр-міністра. Да, він там заявляв, а потім кон'юнктурно коригував свої позиції, ви не зрозуміли, чи щось, коли він розумів, що це дуже критично. Получив реакцію, а він не повинен це казати. Навіть якщо йому це приснилось, чи хтось сказав, він чітко розуміє, що не можна подавати воду на територію Криму. Не можна. Не можна казати, що АТР треба закривати. Вони не кажуть, так вони подають це, знаєте, для людей, які не такі свідомі в процесах. Вони подають
нібито це конкурентні засади, це чинне законодавство і так далі. Насправді ми з вами розуміємо, це закриття каналу. І якщо хочеш закрити, треба взяти за ручку і показати, і потім прийти по лабіринту і сказати, от тут паркан. Что делать? Выход есть? Вихід є завжди. У нас є позиція, знаєте, ми тоді кримські татари нічого не чекали і виїхали і закрили дороги, коли ми бачили торгівлю з Кримом. Ви знаєте, що ми в 17-му році блокували представництво президента за її бездіяльність, тому що 14-го року представництво президента було в Херсоні і взагалі нічого не робило. Ми це робили і навіть тому що у нас є дуже велика мотивація. Ми хочемо повернутися додому. Нам байдуже, хто нам що каже, яка позиція. Зараз дуже хороша ситуація для нас склалася зі Сполученими Штатами. Зараз очолює Сполучені Штати президент, який чітко розуміється в українських питаннях, який чітко розуміє, хто на що здатний агресор і що треба робити. Йому нічого не треба пояснити, він все розуміє. Це для нас дуже великий плюс. Але ми повинні в цей час спрацювати, а не чекати, що скаже хтось там, хто не був жодного разу в Криму. Ну, смотрите, 7-й год оккупации, и уже вот несколько лет, с 16-го года впервые это заявил президент Петр Порошенко о том, что создать нужно автономию, защитить крымских татар. 5 лет его полномочий прошли, Верховная Рада поменялась, президент поменялся, пришел новый президент, новая Рада. Вроде бы тоже поняли, что мы коренной народ, должны для нас что-то сделать. Есть ли у вас надежды на то, что эта власть услышит и в поддержку крымских татар, для сохранения крымско-татарского народа примет те законы, которые для крымских татар являются важны? Это изменения в Конституцию, принятие статуса коренных народов и статуса крымско-татарского народа. Есть у вас надежда или все-таки не стоит ждать от этой власти уже? На мій погляд, нічого не буде зараз, тому що... Як позитивно. Позитивно, тому що це реально. Коли прийшла влада, ви знаєте, що зробили? Вони казали там, ми підтримуємо статус кримсько-татарського народу, ми там то зробимо. Насправді, прийшла людина, наприклад, в органи по кримським питанням. Там немає кримських татар, які, якщо ви кажете корінний народ, він повинен приймати участь в управлінні. Звісно. Якщо ви все зробили, щоб там прийшли люди, я повторююсь, які в Криму не були жодного разу. Якщо у нас на сайті представництва президента була тамга, а потім її зняли і сказали, що це незаконно, 2 роки вона там була. Якщо на Фейсбук-страниці. Якщо вона незаконна, тоді, будь ласка, прийміть заходи по відношенню до мене. Це я зробив, я заявляю. А вони прийшли, вони зняли. Після того вони кажуть, що кримсько-татарський народ має права. Які ми права маємо? Якщо ви зняли те, що було вже, які ви будете приймати заходи, щоб захистити кримсько-татарський народ, як корінний? Кожного року ми боремося, щоб АТР отримав... День сурка. Отримав кошти для того, щоб заплатити за спутник. Для того, щоб смотрели нас в Криму, да. Все, для хознужд. Для господарских нужд, не больше того. Изет Бей, давайте подключим сейчас к нашему эфиру Бекира Мамута, члена Меджлиса крымско-татарского народа и главного редактора газеты «Крым». Он с нами сейчас на прямой связи. Бекир ага, селям алейкум. Бекир ага. Алейкум селям. Селям алейкум. Что сегодня для Крыма означает возможное закрытие телеканала АТР? Я не расслышал. Алло, Бекир ага. Алло. Да, слышите нас? Алло. Алло. Что звук пропадает иногда. Видимо, прерывается связь. Ага. Алло. Я просто добился, какой вы вопрос задали. Я продублирую тогда, Бекир ага. Вот что означает для Крыма возможное закрытие телеканала АТР? Закрытие телеканала АТР. Русша лaf edeceğimiz yaxşı. Nasıl kolay Я olsa farkı yok. olsun. Sizge nasıl uygun olsa öyle laf edebiliriz. Yaxşı, bekim sizge öyle elverişli olsa men aytabilirim ebe. Закрытие телеканала АТР это означает, что тот телеканал, который здесь поддерживается, он
получат ваших зрителей, и дальше уже мы можем, да, представить, что там может попасть под оборот местной пропаганды. Закрытие телеканала АТР это будет означать подыгрывать тем внешним силам, которые этого давно хотели бы. Чтобы телеканал не вещал, чтобы его аудитория отошла к другим каким-то медиаресурсам и учреждениям, которые, понятное дело, повестку Крыма будут отодвигать на какой-то другой план или будут события в Крыму интерпретировать иначе, чем это делает АТР. Бекир-ага, как в Крыму реагируют? Уже вот третий день мы заявили о том, что АТР снова остался без финансирования и, возможно, не получит. Есть такие вероятные шансы. Поэтому как реагируют крымские татары на то, что АТР может прекратить вещать в ближайшее время? К сожалению, история последних лет АТР, начиная с 2015 года, в какой-то степени телезрителей как бы подготовила к тому, что с АТР случаются вот такие, не знаю, как это назвать, подножка, это вредительство, это попытка приостановить слово, которого здесь в Крыму очень ждут. Да, и поэтому люди, ну, я, к сожалению, не могу говорить за какую-то широкую аудиторию, которая здесь внимает АТР. Вот, но те люди, которые приучены, привыкли к вашему контенту, к вашей интерпретации событий, так как это вы преподносите, да, к тому вообще спектру событий, проблем, тем, которые вы затрагиваете, они, я думаю, что переживают это очень болезненно. И если бы была возможность как-то обратиться к людям, от которых это зависит, я думаю, что такое обращение было бы сделано. Пусть эти люди, от которых это зависит, как я уже выше сказал, пусть имеют в виду, на чью мельницу они льют воду, да, во-первых. И во-вторых, что люди, которые здесь, наши соотечественники, которые привыкли слушать ваш голос, да, они будут лишены очень важной составляющей своей духовной жизни. Поэтому я думаю, что в тех обращениях, которые ваше руководство делает к власти, должны прозвучать мнения людей, которые здесь живут, должен быть услышан их голос. Вот. И в конце концов, все-таки АТР — это этнический проект. Вот. И если у кого-то есть претензии, пусть они это выскажут. Да? И нам тоже было бы интересно узнать, чем мотивируются, чем они недовольны. Да? Я не думаю, что речь идет в конце концов, та информация, которая идет через АТР, она больше, как вот, например, в нашей газете, да, это больше, это очень эксклюзивная информация, и она, ее может производить только АТР. И у нее есть своя очень устойчивая, очень достаточно широкая аудитория. Вот и пусть поэтому люди, в чьих руках вот это решение поддержать АТР финансово, да, и дать ему вдохнуть в него эту энергию жизни и вещания, пусть они над этим задумаются. Бекир-ага, коротенький вопрос. Власть для оккупированных территорий создала специальный телеканал, чтобы для особенных, может быть, специальный телеканал «Дом», и выделяет для них 300 миллионов гривен финансирования. Скажите, пожалуйста, в Крыму смотрит ли этот телеканал, показывает ли он, возможно, глушат его? Я думаю, что о нем здесь мало кто знает.
Вот. Ну и все-таки, понимаете, когда есть какая-то устойчивая институция, учреждение со своими наработками, со своими идеями, традициями, очень такими не бедными, да, и, конечно, создавать новое медиаучреждение, которое идет даже не просто в конкуренцию, а просто как бы можно понять это и как в разрез тому, что уже наработано и то, что есть, это выглядит, ну, по меньшей мере, нелогично. Нелогично. Конечно, у меня нет статистики, у меня нет выборки, у меня нет возможности при желании даже это все исследовать, но то, что для АТР в Крыму конкурентов нет, это однозначное утверждение. И те, кто, как вы сейчас сказали, да, я об этом не подумал, я не настолько вникал в суть тамошней вот этой, да, телевизионной политики телеканалов. Я только знаю, что это было где-то вот скоро этому телеканалу будет около года. Вот. И, ну, я не знаю, не хотел бы обижать тех, кто там работает, да, это наши коллеги, может быть, даже, но то, что они должны были понимать, что это в какой-то степени делается вразрез вам, в пику того, что уже как бы есть, наработано, заявило о себе. Это прискорбно. Çok sağ olun. Бекир Мамут, член Меджлиса, главный редактор крымско-татарской газеты «Кырым». Çok sağ olun. Бізден бағда болғаныңыз үшін. Изетбей, в завершении нашего эфира, резюмируя все то, что мы с вами говорили и обсуждали, какие пути выхода из этой ситуации вы сегодня видите? Они есть? Знаєте, я скажу коротко. Ми всі з вами чекали і сподівалися, що є якась вже нарешті стратегія деокупації Криму. І всі органи, пов'язані з кримським питанням, вони будуть працювати системно. Але, на жаль, ми бачимо у зв'язку з останніми подіями, маю на увазі проблему АТР, оці заяви, які ви зараз зачитали, ми бачимо, що стратегії нема. А якщо вона є, вона не українська. Тому тут я вважаю, ми маємо право на такий вислів, і тому що ми зараз, знаходячись на материку, ми боремося за повернення додому. Всі посадовці, пов'язані з Кримом, вони мешкають в своїх оселях. Вони нас не розуміють взагалі. Для одних це якась там кар'єрна, знаєте, посада, для когось це піар, для когось це там просування по службі. А для нас це повернення, ми нікого не будемо слухати, ми будемо рухатися вперед. Тому я хочу звернутися до цих посадовців, які зараз працюють, можна так сказати, в цьому напрямку. Не позбавляйте нас можливості повернутися домой. Час не на нашу користь. Вже 7 років окупації. Тому я, звертаючись к пану Резнікову і к пану Керневичу, саме кращий вихід з цієї ситуації – піти у відставку. Ви заважаєте працювати. Ваша робота нульова. Тому я вимагаю, і я впевнений, що всі патріоти України підтримують, і кримські татари, і патріоти України нас підтримують. Ідіть у відставку. Ви може, і є менеджерами в іншій галузі, які там будуть результати. Працюйте там. Але не заважайте нам повернутися домой. Дякую дуже. Чохсагу. Изет Гданов был гостем нашей студии, исполняющий обязанности постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым 2017-2019 годы. Сайгыл достар, мен себу боликны Крым татар тілінде күлемеге істейм, АТР телеканалы анге бір зорлықлар әле қаршылашқанына. Бақмадан біз çalışамыз жанлы яйында ве çalışmaға девам еттежекміз. Біздің огымызде қойылған ешбір шартларға ве шантажларға біз кетмейміз. Біздерге бұл санки дерсін алыңыз, іште сізге ярдым береміз деген bu yarışlarda iştirak etmeye de manasını kormayımız ve iştirak etmeyecekmiz. Biz bunun için bunda gelmedik. Biz bunda Kırım için geldik. Kırım için çalışamız. Kırım kaytarılığı için
үчүн чалышабыз ве башка бир жол жоктур деген. Бекершектен де бойынымызны егмейжеміз атырынан шиары олғаны кібі бойсын маған мен умут етем бұл қиынлықларны да бұл сене де кечеріміз вазиет бізім менфаатымызға чезлежегіне умут етем. Да, бізді да білмелер, ама біз сонына же чалышажамыз, ертажамыз дегені дайын. Onun için birkaç dakikadan şimdi zaman yayın olacak. Ondan sonra Айдыр Мырзабаев'нен прайм olacak. Onun için Көрішкенше.